ми пропонуємо для чоловіків після народження дитини зробити 10 днів оплачуваної відпустки. Навіщо ми це пропонуємо? Ми хотіли буквально декілька слів сказати. Ну, по-перше, фракція Народного фронту і наші міністри досить активно займаються проблематикою підтримки взагалі жінок у нас в країні на захист прав жінок. Але ми розуміємо, що паралельно з захистом жінок ми повинні мати і певні і чоловіки також повинні мати певні і права, і захист, і обов'язки. І тому одним із моментів, про які ми говоримо, це надання можливості чоловікові без оплачуваної відпустки по догляду за дитиною в перші 10 днів після народження самої дитини. Це допоможе нам вирішити декілька проблем. Перше, це адаптація молодої мами чи мама, яка народила дитину після народження, допомога її, допомога дитині, і, в принципі, батько зможе бути набагато ближче до дитини. Тому ми за те, щоб зберігалася сім'я, щоб вона була повноцінна, ми за те, щоб чоловіки несли також і певну відповідальність у вихованні новонароджених дітей.